Долучаємо зараз до нашого марафону Андрія Гука, капітана медичної служби, бригада гвардії наступу, Буревій, нейрохірург, кандидат медичних наук. Пан капітан перебуває зараз на Лиманському напрямку. Слава Україні, пане капітане, вітаємо вас. Слава, дякую, що долучаєте до ефіру. Дякуємо за те, що ви робите для нашого народу під час проходження своєї служби. Отже, просили би вас зараз поділитися якимись оперативними новинами по ситуації на Лиманському напрямку. Що у вас відбувається? Відбувається постійний штурм, який не фактично без перерви 2-3 години максимум, а інколи і менше. Іде інтенсивний обстріл з усіх видів озброєння. Ворогом застосовується хімічна зброя. Так само все ускладнюється тим, що є певні проблеми з погодними умовами. Прекрасно розуміємо, що є мінусова температура, прогноз погоди всі бачимо, всі знаємо. І це теж накладає певний, я б сказав, негативний момент в плані оборони. На жаль, поки що в нас немає сил і засобів для того, щоб розпочати контрнаступ. Хімічна зброя. Пане капітане, ви згадали про хімічну зброю, якого плану ворог використовує бойові отруйні речовини? На жаль, поки що це невизначені хімічні речовини, але ймовірно, що це не нова зброя, що це із старих-старих запасів, і дуже навіть вірогідно, що навіть ще з запасів Другої світової війни, яка викликає до певного, я б сказав, виводу, не довгочасного, слава Богу, наша медицина працює відмінно, але до певного виводу із складу нашого бойового особового складу. А можете деталізувати, які саме воно симптоми викликає здебільшого використання цієї зброї, якщо, наприклад, військовослужбовець підпав під дію цієї речовини? Ну, якщо говорити хімічною формою, то це, можливо, хтось з наших слухачів знає, хлорпіклір, тобто фактично викликає реакцію з боку слизових оболонок і з боку дихальної системи. На жаль, має токсичну дію, яка, зокрема, впливає і на роботу центральної нервової системи. Пане нейрохірурге, скажіть, будь ласка, ви вже згадали про те, що в нас добре працює все-таки медична сфера, так? І наші медики на фронті намагаються давати раду з тим всім, але чи є якісь важкі випадки після того, як, наприклад, військовослужбовець попав під дію цієї зброї або до фатальних навіть наслідків доходить? Так, у нас є достатньо досвіду, як з цим боротися. Ну, це не секрет. Ми робимо інтенсивні дезінтоксикаційні заходи. І таким чином домагаємося максимального ефекту протягом 3-5 днів. Це, по-перше, це те, що стосується від медиків. Але я хочу відзначити, що теж і наші захисники навчилися, як боронитися від цих дію хімічних газів, а саме всі прекрасно розуміють, що маючи з собою певні індивідуальні засоби захисту, які, на жаль, при морозі не настільки ефективно працюють, намагаються виходити з того, що як можна менше отримувати дозу цих газів за рахунок того, що є певні можливості в кожного з наших медиків підрозділу проінструктувати перед тим. На жаль, антидоту не існує. Тобто, саме головне не отримати і не вдихати той газ, який розповсюджується, він швидко
швидко пропадає, швидко дуже пропадає протягом 10-15 хвилин. І за цей час він не стелиться по землі, а піднімається догори. І за цей час треба мати укриття, в якому можна сховатися. Це саме головне. Зараз кожен на передовій розуміє, що, на жаль, це не секрет, що чим глибше є окоп, тим більше шансів унеможливити дію цих реагентів, які зараз використовує ворог.